Привіт, Запоріжжя! Це топ новини дня від п'ятої редакції. Окупанти 258 разів били по Запорізькій області. Нанесли авіаудар по Новоандріївці. В Пологівському районі поранено 74-річного чоловіка. Село Приморське під ударом дронів русні, згоріла господарська споруда та авто. Порубала авто сокирою в центрі Запоріжжя, пошкодили машину адвокатки. Про це потерпіла, повідомила в соцмережах. Жінка стверджує, що це зробили представники злочинного угрупування, які до цього погрожували їй та родині. Поліцейські відкрили кримінальне провадження, триває досудове розслідування. На Запоріжжі наші військові влаштували феєричний салют із окупантів, недобитки заблукали в українських степах. Частина рашистів обділилась переляком, інші затрьохсотились. На ТОТ Запорізької області русаки готують масовку до Дня Побєди на наступний рік. Колаборанти вербують волонтерів для пропагандистських акцій, щоб прославляти перемогу Росії над нацизмом. Тисячі добровольців і псевдореспублік ЛНР-ДНР тимчасово окупованого Криму, частини Херсонщини та Запорізької області повинні обслуговувати побєдобєсне свято. $3000 за оформлення інвалідності. Схему для ухилянтів організували троє запорізьких лікарів. Один з горе-медиків імітував операції для правдивості, навіть робив надрізи. В ході обшуків поліція вилучила $39,500, $7,500 євро та понад $140,000 гривень. Всім трьом загрожує від 5 до 10 років тюрми. Вищий антикорупційний суд продовжив до 24 березня розслідування справи заступниці прокурора Запорізької області Наталії Максименко. У вересні НАБУ і САП схопили жінку на хабарі у $40,000. У жовтні вона вийшла зі слідчого ізолятору під заставу 8 мільйонів гривень. Вона не може виїжджати за межі Запорізької області, має повідомляти про місце перебування та носити електронний браслет. Народила дорогою до пологового. Під час комендантської години до запорізьких патрульних звернувся чоловік та попросив допомогти дістатися з жінкою до медзакладу. Інспектори супроводили подружжя, проте запоріжанка народила немовля дорогою. Насмітили на 1 200 000 влітку під час перевірки Михайлівської сільради, яку інспектори виявили несанкціоноване сміттєзвалище площею 15 тисяч квадратних метрів. Спеціалісти надіслали претензії до сільради щодо сплати шкоди в добровільному порядку. В іншому випадку, попереджає інспекція, звернеться до суду. В Україні запрацював державний реєстр домашніх тварин. У ньому актуальні дані про чисельність чотирилапих, стан їхнього здоров'я та вакцинації. Наразі стартував перший етап. У реєстрі авторизуються ветклініки та ветлікарі, які в подальшому реєструватимуть тварин. Другий етап стартує на початку 2025 року. Більше новин шукайте у телеграм-каналі п'ятої редакції. Підписуйтесь, аби бути в темі.